Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Сьогодні розпочались 10 сутки інкубації. На табло бачите день 10, температура 37,8, вологість 54. Вологість трошки завищена для такого дня, але це тому, що я, може, десь як пів години тому долав води, тому що вологість була 40, щоб трошки підняти. Це не важливо, бо ми все одно будемо зараз відкривати, і вологість зменшиться, трошки випарується. І так, приступимо. Це дуже важливий етап інкубації. На цьому етапі, на 10-й день, я буду проводити овоскопіювання, перевіряти, як там розвивається в інкубаційному яйці зародок, чи все проходить так, як треба. Позабираю, які були неопліт, кров'яне кільце, ну, чи погано розвивається, або щось мені там не сподобається. І так. Також на 10-й день ми будемо відкривати пімпочку, пробку, щоб добре поступало повітря у наш інкубатор, щоб добре могли розвиватися наші майбутні курчатка. І сьогодні, на 10-й день, я буду чіпляти датчик на яйце, тому що після 10-го дня я регулюю температуру в інкубаторі, орієнтуюсь на температуру, яку показує датчик на яйці. В мене такий датчик температури з металевою такою пімпочкою на кінці. Ним зручно виміряти температуру на самому яйці, але ж його потрібно калібрувати, тому що вони дуже часто бувають хибні. Буває так, що повезе комусь і він купить, який показує точну температуру, але зазвичай вони є відхили в іншу або в меншу в більшу, або є відхили або в більшу, або ж в меншу сторону. Мій датчик показує на 1 градус, не на 0,1, а саме на 1 градус, більше, ніж є насправді. Тому я з цієї сторони поставив крапочку, щоб знати, що потрібно відняти 1 градус. Якби він показував менше, чим потрібно, то знав, що треба було б додати. Якби на 2 градуси, було б 2 крапочки. Так ви собі розумієте. Можете написати, якщо є у вас коректор білий, то, напевно, буде ще краще. Або ж можна якимось стікером наклеїти. Калібрувати датчик цей дуже легко. Ви берете звичайний ртутний термометр. І цей. Берете їх разом і кладете собі під пахву. Чекаєте 5 хвилин. І дивитесь, яку показує температуру. Якщо у вас температура звичайна 36,6, то і на цьому термометрі повинно бути 36,6. Якщо тут показує 37,6, як в моєму випадку, значить він показує на 1 градус більше, тому що на ртутному було 36,6. Тому я його перепровірив, так і є. Я вже його калібрував ще того року. Я його перепровірив, так і працює він. Показує на 1 градус більше. У мене ще є такий термометр, і він заміряє вологість. Я його купляв до свого інкубатора Теплуша Люкс 72, тому що там нема датчику вологості. Але в нього до яйця не прикріпиш. Його добре перепровіряти саму температуру в інкубаторі, але в цьому можна не хвилюватись. Я клав його, щоб бути самому впевненим, чи дійсно така температура, чи відповідає температура заявленим на табло. Тому краще обирати такий. Ще краще, якщо ви покладете і такий, і цей термометр з датчиком вологості, теж до інкубатора. Але я присудню до яйця тільки цей. І так, розпочинаємо. Я беру свій овоскоп, бо ми зараз я хочу просвітити всі яйця і вже забрати все, що нам не підходить, не потрібно. Пробочку ми зразу відкриваємо, кладемо, щоб її не загубити. І в цей отвір просовуємо датчик, щоб потім його не забути. Так, кладемо каретки в рівне положення, щоб нам було зручніше дивитись. Так, все зафіксовано. І
Відчиняємо. Так. О, все, красота. Так, вологість. Вам видно? Дивіться. Щось він крутиться, не може його злапати, не хоче зніматися. Це запліднене яйце, там є зародок маленький. Дуже скоро крутиться, не може його злапати. О, дивіться, дивіться. Маленьке курчатко. Обережно. Так, тут в нас теж. Ой, взагалі видно, як дивіться, як гарно. Маленьке рухається. Ой, моє малесеньке. Таке гарнесеньке. Так. Це в нас від червоної. Я не бачу. Якщо ви бачите, то скажіть. Ну, я бачу неопліт. Ну, може, воно ще дуже маленьке, ну, на 10-й день вже такого бути не може. Так. Я його відкладу. Цей тут. О, я тут взагалі. Дивіться, як гарно. Дивіться, от. Вон наше курчатко маленьке. Ви бачите? О. Маленьке. Знов я задіваю щось. Так, перевіряємо, ускоряємося. Тут все добре. Надіюсь. Тут повітряна, дивіться, як повітряна камера змістилась. Бачите, воно от по центру тримаю, а воно тут. Це не критично, але не дуже добре. Бачите, зародиш плаває. Рухається. Трошки змістилось, тому що чомусь. Тут 100%, дивіться. Якщо ви бачите, по кругу кровяне кільце. Бачите? Нема більше ніяких сосудів. Це було яйце запліднене, але щось пішло не так. Струсив, мороз. 11 лютого тоді були морози. Ну, я вже зразу його забираю. Вже немає куди лишати. І чекати, і вірити. Так, це ми забрали тут. Тут у нас все добре, все розвивається. Все чудово. Так, це ми лишаємо. Цю манюнька. Ой, а ця манюнька щось світиться дуже. А чому воно так світиться? Дуже воно ярке. То що світло може? Ну, я тебе лишу, але... Ой, то життя лине. Тебе лишаю. Цього можу забрати все-таки. Я щось нічого не бачу. Ну. Тут є. Тут є. Маленечко сплаваю. Тут є. Тут у нас є. Тут є. Тут є. Тут є. Тут є. Трошки темніше яйця і дуже погано видно. В деяких. Деякі вроді і темні, але тут краще видно, ніж ой, тут плаває курчатко маленьке. Це здається від пендюрки. Ну нічого, тому життя. Це як ці кросі. Бачите, кров'яне кільце. І це, ну як не опліт, а кров'яне кільце. Бачите? Нема ні зародку, нічого. Забираємо.
Дивіться. Мені здається, воно почало розвиватися і чомусь зупинилось. Чи струсив, чи ще щось. Повітряна камера велика. Правильне кільце. Бачите? Зародок зверху. Щось. Кровяне кільце почало розвиватись і завмерло. А це не опліт. Дивіться, бачите, немає нічого. Ні кровяного кільця, ні зародку. Ні, сосудів, нічого нема. Це ми теж забираємо. Це те, що прошлого разу ми дивились. Неопліт пише підписав. Так. Це вже не дуже. Виходить, у нас гарна картинка. Тут у нас є. Тут у нас є. Тут у нас є. Тут у нас є. Тут у нас теж є. Тут є. Зараз давай. Так само бачите. Так, тут у нас є. Тут у нас є. Тут у нас не робить нічого. Так, пітушок страшно. Ну, це ж відно курочки всі. Я б ще радив не поспішати забирати яйці. Ну, якщо вже 100% неопліт, то да. А якщо ви ще не дуже впевнені, ну, що тепер? То ще є можливість. Тому що може не так повернутись, не так бути видно. Хоча на 10-й день вже чітко видно. Це я сам себе вже успокоюю. Що там щось пішло не так. Це теж ніби, може, все. А ні, рухається. Дивіться, бачите, а я вже хотів його забрати. Воно мені щось не сподобалось. А там воно рухається, плаває. Це я не трясу. Мені вже не сподобалось. Бачите, не спішіть. Ну, все одно вже інкубатор вже докладати немає сенсу. Тому не спішіть викидати яйці. Тому обережно з інкубацією в морози. Старайтесь, що ви збираєте яйця на інкубацію, на дворі мороз. Тільки почули, що курочка знесла, забирайте. Забирайте. Трошки можна перекласти їх місцями. Так, ну, підтримається. Вам десь є збоку, збоку. Ура. Так, і. Так, от. Беремо. Підкладку. Термолист такий. З одної він фарбовний, з другої... Мягкий. Це утіплювач. Щоб було зараз смітно, тільки знайти. І? Ну, звичайно, блискуче. І кладемо... Так, яке яйце вже брав, я вже... Дивіться. І так. Посерединці наліплюємо. Беремо скотч, цей утіплювач, і посерединці кладемо датчик. І все. І вертаємо на місце. На місце. Щоб воно нічого ніде не мішало. І закриваємо.
все. Вимикаємо. Так. Ми тут поклали пімпочку, вірніше зняли. Кладемо її рядишку, щоб не загубити. Датчик у нас тут. Можна трошки обережно собі скотчем приклеїти, наклеїти. Ну, таку собі полосочку, щоб коли будете відкривати, щоб він у вас не падав. Все. Ось такий результат. Ми забрали 7 яєць. Щось життя не пішло. Були морози. Бачите, 11, 11, ну, це 13, це якраз буде холода. Інкубація продовжується. На яйці от вже показує 33,1, 32,9, бачите, вже росте, вже потрошки поки набирає оберти. І це ми трошки охолодили. До речі, з 10-го дня я орієнтуюся по датчику на яйці. Якщо на яйці показую 38 градусів, 38,1, 38,2 і так до 38,4, то це норма, це добре. В такому діапазоні потрібно тримати температуру. Якщо на датчику на яйці температура менше 38 градусів, треба температуру на інкубаторі трошки додати. Якщо 38,5, то треба вже трошки панікувати, треба зменшувати температуру. Ну це зазвичай, коли дуже жарко в приміщенні, і потрібно все ж таки трохи дати більше времені при провітрюванні. З 10-го дня я починаю провітрювати. Два рази в день, по 5 хвилин. Ми відкриваємо інкубатор, даємо яєчку трошки, ну, ми даємо яйцю інкубаційному провітритись, остигнути. Не набагато. Остужуємо його до крайньої точки 34,5 градусів. Нижче не бажано. Вище теж. Треба, щоб воно добре, ну так би мовити, охолодилось. Тому що в натуральному середовищі курочка ж встає з яєць, вона ходить поїсти, попити, трошки розімнятися. Це в неї йде десь півчаса. Ну, воно встає раз в декілька днів. Ми будемо кожен день по два рази на 5 хвилин. З 15-го дня по 10 хвилин. Тому що вже курчатко стає більше, воно більше виділяє тепла, і яйці сильніше розігріваються. Якщо у вас в приміщенні прохолодно, то ви це вже вирегулюєте по датчиком. Якщо у вас прохолодно і ви провітрюєте, ви можете застудити яйця, тоді потрібно менше. Тоді ви дивитесь, якщо вже дійшла до температури до 34,5, ви вже накриваєте і вмикаєте. Не треба переохолоджувати, тому що це може вплинути на результат. Тому ось такі справи. Йдемо далі. Трошки мене це огорчило. Це в нас тут 7 яєць, ну і там ще плюс, ну, 3 так точно, ти що під питанням. Ну, нічого страшного, це життя. Добре, що є такі латки, що можна закласти більше. Ну, можна ще було закласти і на коврик, і перевертати вручну. Але ж, ну, дуже хотілося спробувати ці лотки. Ну і мені досить. Якби мені треба було більше яєць, без лотків на коврик можна розмістити, ну, близько 90 яєць. Можна і трохи більше. Все залежить від самого розміру яйця. Тому, якщо вам потрібно більше, чим 78, як в мене зараз було закладено, можна розмістити на коврик. Два рази в день перевернути, це теж може бути вдосталь. Якщо буде можливість три рази, це буде взагалі чудово. Чотири рази, ну це ну, краще вже так часто не відкривати, не провітрювати. Але все ж таки ви даєте додаткове повітря, але дивіться, щоб не було прохолодно. Щоб ви їх не застудили. Все. Мирного неба, гарного вам дня і бережіть себе. Ну і все ж таки хочу ще раз перепровірити, чи дійсно ми правильно зробили. Ну, да. Бачите, як воно світиться. Кровяне кільце. Щось пішло не так. Були морози. Ну, воно і не дуже добре, бачите, воно таке мармурове.
що не бажано інкубувати мармурові яйці. Так, це точно. Це воно не опліт взагалі. Бачите, яке нема ні сітки. Якусь точечку, що за точечку. Замастив його. Це щось незрозуміло. Тобто якусь полоску, може воно. А, це кров'яне кільце. Забрав і вже тепер думаю. А, тут повітряна. Ні, повітряна камера тут. Бачите, кров'яне кільце, як добре видно. Тож, пішло щось не так. Життя завмерло. Шкода. Таке гарне яєчко. Яйце. Це у нас теж щось непонятне. Теж кров'яне кільце, от видно його. Кров'яне кільце, до речі, видно добре з гострого кінця. З гострої сторони. Так, ну, правильно же кров'яне кільце, ну, да? Нема ні сосудів, нічого нема. Так. Це все від чорненької. Теж не опліт. Щось петух її недолюбив. Щось вона йому не сподобалась. Наверно. Або конкуренція була нелюбима. Нелюба. Жінка. Це не опліт, це взагалі світиться тут навіть. Нема що думати. Так. Не падайте. Куди катитись? І це. А, це що зверху щось. Відірвався чи що? Мазня якось. Бачите. Почався розвиток, але щось пішло не так. Все ж таки, може, було перетрушене. Чи все ж таки мороз? Чи там щось рухається? Не можу поняти. Так що такі діла. Не пам'ятаю, що я сказав. Вологість з 10 по 18 день має бути 45-50%. Тому треба її підтримати в такому десь. В таких показниках. Зараз 50. Трошки привідкрию яєчко. І 5 хвилин, і вологість впаде. 10-й день, бачите, розігрівається. Все.